вечора, пані та панове, це варіати шоу. Мене звати Сергій Притула, а ми починаємо. Я якраз хочу розпочати з того, щоб поговорити про такі фільми, про те, як нам паскудять життя оці романтичні фільми, про любов, там, де з цьомками-бомками всякими. Чого паскудять? Поясню. Того, що ми віримо в те, що бачимо у тих фільмах, а потім в житті реальність виявляється набагато жорстокіша. Ну, наведу конкретний приклад. От ви ж бачили, ну, по-любому, такий фільм, де головні герої, він та вона такі вламуються, вриваються в квартиру, вони цілуються з порогу, і потім вони якось так пристрасно з тими поцілунками аж так танцюють по квартирі, розкидаючи на ходу свій одяг, і тут вже якась мить, і вони голі в ліжку, і в них просто пристрасна ніч кохання. Ну, таке показують в кіно. Нащо брехати людям? Я пробував, так не виходить. Тому що ти дійсно можеш тако вломитися в квартиру з поцілунками, але в цей момент ти все одно тако рукою мацаєш, де світло включити. А потім ти не можеш зразу танцювати до ліжка, тому що треба двері зачинити за собою. Роззутися треба в коридорі. І головне, я не знаю, яких вони там каскадьорів беруть, що в них так ті шмотки зразу, футболки, сорочки, сукня, труси, все порозліталось дуже швиденько. Всі мужики знають, всі, яким би ти спритним не був, ти коли в ліжку штани знімаєш, ти все одно ж копаєм хвилину тою ногою, ту штаньку трясеш. А жінки, то я взагалі не розумію, ну в чому логіка поведінки? Ти йдеш на побачення, ти дивишся, як ти вдягаєшся чи ні? Нащо ви вдягаєте ті джинси такі вузенькі? Ти ж їх сама зняти не можеш. Тебе, щоб з них витягнути, я тако беру за дві штанки, витрушую, як грушку з сумки. А головне, ото в кіно показують, вони зранку прокидаються, і що вони з самого рання роблять? У них такі вранішні поцілунки пристрасні. Люди, а що, котиків в ротику зранку хтось відміняв? Ну як в таке можна вірити? А головне, показує та камера крупним планом, вона така прокидається, у неї така зачіска, так по подушці гарно розпадається. Вона така гарна, така намальована, та ясно, що таку хочеться цілувати. А в житті так ніколи не буває, тому що не буває так, по-перше, щоб ви прокинулися синхронно. Буває таке, що або вона прокинулася перша, дивиться і не може зрозуміти, як з тим хропуном вона взагалі спала нормально. А в хлопців ще гірше, тому що ти зранку прокидаєшся, повертаєшся, а тут панда. Тому що макіяж на ніч ніхто не знімав. Ми були зайняті, ми тебе витрясали з штанок, як грушку. Тому, друзі, запам'ятайте, кіно – це вигадка, а варіати шоу – це реальність. Бо все, що ми показуємо, ми беремо з життя. Дует варіати! Віталій Тильний і Владко! Всім привіт! Всім привіт, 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 привіт! І Віталій! Дует варіати, місто Тернопіль, друзі, під ваші обласки, ми починаємо, поїхали! Я тебе кохаю, я тебе кохаю, я тебе друзі, так, перший номер. Уявіть собі. Вечір чоловік з жінкою в ліжку. Лодька. Що? Спиш? Ні, не сплю. А чуєш, що коти витворяють? Чую. А можеш зі мною таке зробити? Настиш мені в капці? Тоже в кладовку закрию. Я тебя кохаю, I love you. Я тебя кохаю, я тебя люблю. Я тебя кохаю. Друзі, не зупиняємось на романтичне побачення. Під ваш опис. Можна відкривати? Ще ні. Готова? Володя. Готова? Володя, ага. А можеш так не тиснути, бо очі мені повидавлюєш? Ну добре, давай. Раз, давай. Два, три. Боже, як гарно. Так. Свічки. Так. Володя, а нащо ти мене запросив на цвинтар? Ну, ти ж сама хотіла, щоб було більше адреналіну? В смислі? Ау! Боже, ти що, хочеш, щоб я почала заїкатися? Ні.
то нафіга ти таке робиш? Олюсику, то я тебе люблю, ти що? Люблю, люблю. Знаєш, якби Володя любив, то б на побачення з квітами прийшов. Оля, ти що, вибирай любі! Олька, а ти теж на себе подивися, ти кожного року мені даруєш одне й те саме, носки, хоч би трошки фантазії включила. А я включила. Будь ласка, тримай. Боже. Що? Які класні труси. Тобі подобається? Подобається. Ну, може, поміряєш? Я не буду міряти жіночі труси. Бач, ти сам не знаєш, що хочеш. Я знаю. Я знаю, я хочу, щоб ти мене поцілувала. Порядні дівчата в громадських місцях не цілуються. Я знаю, ти тут при чому? Володя, ти би був нормальний, то мені б на День Святого Валентина подарив сердечко. Я маю тобі подарок на Валентина, сердечко, Боже, сам вирізав Боже. З паперу. З туалетного. Так. Але понюхай, як пахне лавандою. Володя, я можу тобі дещо сказати. Кажи. В нас? Так. Будуть так. Діти. І я стану батьком. Так. Хресним. Що ти сказала? Олька. Володя, не дивись так на мене, мені страшно. Ну, зараз тобі Валентинка пригодиться. Володя, ну що ти так робиш? Володя, слухай. Друзі, ні для кого не секрет, що на першому шкільному дзвонику завжди має бути людина, яка забуде слова. Завтра зранку в перший клас я йду у перший раз. Але я ще ніколи не збирав портфель до магазину, до школи. А зараз... Володимир Михайлович, діть проспіться, бо у вас за годину урок трудового. Давайте. Друзі, уявіть собі, вибори пройшли, але Юлія Володимирівна продовжує агітувати, де тільки може. Дорогі мої виборці, я вам урочисто обіцяю, що ціни будуть в два рази менші, а заробляти ви будете в два рази більше. Я вам... Юлія Володимирівна, йдемо з тої об'їзної, хай дівчата свої працюють. Працюйте, прошу. Дівчата, працюйте! Працюйте! А зараз уявіть собі, хлопець вирішив помиритись з дівчиною і прийшов до неї на роботу. Оля... Ну, вибач мене, ну... Вибач. Ну, Оля, ну я прийшов попросити пробачення. Ти розумієш, ну, то не я винний, то вона винна. Вона сама мене в ліжку затягнула, розумієш? Вона сильніша за мене. Ти подивися, які в мене синяки на колінах і на локтях. І ти прийшов до мене на роботу? Отак просто мені оце сказати? Володя, ну так, Оля, я просто прошу в тебе пробачення. Оля, я ж тебе люблю. Люблю? Володя, зрада. Вона як наркотики. Раз попробував, сподобалось, втягнувся, все. Мені не сподобалося. Я не розпробував. Я тебе люблю. Давай почнемо з чистого листа. Так, а ну пішов звідси. Я не хочу тебе знати. Ти подивись на себе. Де ти, а де я? Успішна бізнес-леді. До побачення. Оля, що? Я піду. Можна я тебе дещо попрошу? Можна. Чіген Макнаген з колу і морозиво. Пішов звідси! Вільна каса! Чоловік, коли трошки вип'є, завжди хоче поговорити по душам. Ну, ти розумієш, життя зараз важке пішло. Ти тут ні в чому не винна. Тут винен я. Ти найкраще, що було в моєму житті. Але нам пора прощатися. Прощай. Володя. Я тебе ніколи не забуду. Володь, а? Ми будемо ту свиню колоти, чи ти не наговоришся сьогодні? Тримай! Рів! Тримай! Рів! Віталій Тильний, Владзо, дует «Вар'яте».